35 людей сьогодні зібралися на акції «Поверніть героїв з полону». Сюди, зокрема, прийшли рідні військових, які зникли безвісти або в полоні, як от син Олени. Жінка приїхала з Вінниці навмисне на акцію. Він підтверджений Міжнародним Червоним Хрестом у мене, але не місце знаходження, не знаю, жодного листа я не отримувала, жодного телефонного дзвінка. Олена каже, так хоче підтримати родини інших військовополонених. Щоб підтримати одне одного, щоб нагадати людям, що війна триває, що наші хлопці в полоні, що треба, вибачаюсь, донатити, треба допомагати військовим. В останню п'ятницю цього року проходить 71-ша мирна акція «Поверніть героїв з полону», розповідає її координаторка Леся Стебло. За її словами, цей рік складний для учасників, бо обмінів полоненими не було більше 6 місяців. Ми зі свого боку теж є таким, знаєте, підсиленням і голосом тих, хто сьогодні в полоні, голосом тих родин, які сьогодні чекають. В цьому році до нас доєдналися родини безвісти зниклих. Українці, усміхнеться доля. Леся Стебло каже, цьогоріч учасники акції організували таку ж ходу в Польщі. Були перемовини з нашими партнерськими організаціями в Польщі, і, зокрема, одним із тих визнання того, що це важлива тема і вона потрібна, це те, що кожного разу були присутні засоби масової інформації іншої країни, що люди фотографували. Для того, аби висвітлювати тему військовополонених за кордоном, Світлана чи син у полоні склала свої повноваження депутатки сільської ради. Для того, щоб мати змогу їхати за кордон і там проводити мирні акції «Поверніть героїв додому», і також на такому міжнародному рівні підносити ці питання про обмін полоненими. Учасники акції з плакатами «Ти чекаєш свят, вони обміну, пам'ятайте про Азов», а також прапорами України та військових частин просять перехожих фотографувати акцію та поширювати в соцмережах. Якщо ми хочемо, щоб світ про нас не забув, ми самі маємо з вами пам'ятати, якою ціною сьогодні йдемо у своїх справах. З початку року бере участь у кожній акції Тамара. Жінка каже, у серпні також безвісти зник її брат. Я бачу маму от свого брата, вона інвалід, вона не може ходити, і як вона вдома. Все це переносить, як їй це все тяжко. Вона одна в хаті, вона плаче, вона кричить. І всі думки тільки там, де він. Нагадаю, акція «Поверніть героїв з полону» проходить щотижня у п'ятницю з серпня минулого року. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.